Монетизація як стимул. Дружність до дітей може стати вигідною для громад. Нова ініціатива уряду. Дипломатія в дії. Дві Кореї відновили переговорний процес. Підготовка до сінгапурського саміту триває. І металевий важіль. Нові мита на імпорт металу до США починають діяти. ЄС і сусіди критикують рішення. Головні події першої половини дня зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Трьох українських військовиків поранено на сході минулої доби. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, ситуація там залишається складною. Загалом за добу ворог 26 разів порушив режим припинення вогню. Російсько-окупаційні війська застосовували заборонену зброю, міномети калібрів 120 і 82 мм та артилерію калібру 122. На Луганському напрямі найактивніше бойові дії тривали в районі Новотошківського, на Донецькому, у районах Новоселівки, Другої та Кам'янки. На Маріупольському, біля Чермалика, Павлополя та Водяного. Підрозділи об'єднаних сил були змушені відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, двоє окупантів загинули, двоє поранені. Знищено два вантажних автомобілі із боєприпасами, зенітку та міномет. Сумна новина. Цієї ночі в лікарні Мечникова від важких поранень помер боєць Микола Метлінський. 25 травня старший сержант Збройних сил України під час обстрілу бойовиками прикрив власним тілом свою доньку, яка служила санінструктором разом із батьком. За інформацією головного лікаря шпиталю Сергія Риженка, минулої ночі медики 4 рази реанімували чоловіка, проте врятувати його таки не вдалося. І напередодні в цій же лікарні померли ще двоє українських захисників. Юрій Довганик одержав тяжкі травми унаслідок ворожого обстрілу. Костянтин Гранів був смертельно поранений у голову ворожим снайпером. Ідемо далі. Бориса Германа, підозрюваного в організації замаху на вбивство журналіста Аркадія Бабченка, заарештували на 60 діб. Таке рішення Шевченківський райсуд столиці ухвалив напередодні ввечері. Представники прокуратури заявили, що слідство має достатньо доказів причетності Германа до злочину. Борис Герман, виконавчий директор українсько-німецького СП «Шмайсер», єдиного недержавного підприємства з виробництва зброї в Україні. На суді він заявив, що знав про інсценування вбивства Бабченка. Мовляв, усе це відбувалося в рамках його співпраці з контррозвідкою. Його адвокати всі обвинувачення відкидають і оскаржуватимуть рішення суду. У прокуратурі після перевірки заяв Германа встановили, що підозрюваний не співпрацював з контррозвідкою і не є співробітником СБУ. Олександра Кольченка змушують узяти російське громадянство. Про це проєкту «Крим. Реалії» розповіла його мати. Напередодні на законно засуджений у Росії українець Кольченко оголосив голодування на знак солідарності з режисером Сенцовим. Про це повідомив адвокат-активіста Андрій Ліпьохін. Олег Сенцов голодує вже 19-й день. Він вимагає звільнити всіх 64 українських політв'язнів, утримуваних на території РФ. Нагадаю, Сенцова та Кольченка затримали представники російських спецслужб у Криму у травні 2014 року. Їх звинуватили в організації терактів на окупованому півострові. Сенцова засудили до 20 років колонії суворого режиму. Кольченко отримав 10 років. Обидва свої провини не визнали. Гамбург, Берлін, Вроцлав, Дублін, Лондон та ще зо 3 десятки міст у 19 країнах світу сьогодні і завтра приєднаються до акції на підтримку Олега Сенцова та інших політв'язнів, яких незаконно утримують у кримських та російських тюрмах. Активісти планують приурочити демонстрації до чемпіонату світу з футболу, який стартує в Росії 14 червня. У такий спосіб планують показати іноземним гостям, як порушують права людини в країні, яку вони мають намір відвідати. Цього тижня акції вже відбулися у Парижі та Лісабоні. Артистичний перформанс влаштували активісти на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Час спливає. І з такими словами учасники звернулися до глядачів. Частина активістів мала плакати з написами «Звільніть Сенцова», а інша у смугастих робах сиділа на асфальті, тримаючи у руках піскові годинники. Світ сьогодні відзначає День захисту дітей. Україна осторонь не залишається. Уряд презентував нову програму, покликану створити оптимально сприятливі умови для розвитку молодого покоління. Про неї розповів прем'єр Володимир Гройсман на Міжнародному форумі громад, дружніх до дітей. Форум проводять у Києві за ініціативи ЮНІСЕФ. Розроблений урядом документ передбачає, що громади, які братимуть участь у програмі, будуть отримувати на 1% більше надходжень від податку на доходи фізичних осіб. Ці гроші спрямують на проекти для дітей. Дуже важливо, щоб наші діти в наших містах, в наших громадах мали всі можливості і всі умови для того, щоб розкрити всі свої таланти, щоб зростати і розвиватись в умовах якісної безпеки, якісної освіти, якісної охорони здоров'я. Хто за це відповідає? Ми з вами. Від кожного нашого рішення залежить те, яким чином наші діти будуть розвиватися. 138 дітей загинули за час військової агресії Росії на Донбасі, і це лише офіційно підтверджені дані. Напередодні у Києві влаштували соціальну акцію. Столичні школярі писали портрети своїх однолітків із прифронтових територій. Як усе було, розкаже Юлія Касян. Вони особисто ніколи не бачились. Дві школярки Софії, художниця з Києва, та її тезка з Лисичанська зустрілись випадково. Одна намалювала портрет іншої. Наверное, Соня, легче рисувати теж Соню, ти розумієш її теж характер. Щоб юні художники зрозуміли не лише характер, а й ті життєві обставини, в яких опинилися діти з прифронтових територій, у Києві волонтери організували соціальний проект. Дітки із Лисичанська зробили фото і направили нам сюди, в Київ. Здесь силами дітей юних дарований Дарницького району ми робимо портреты из фото. Дети, которые рисуют, и дети, которые на фото, они становятся родными, и расстояние между ними отсутствует, они прикасаются друг к другу. У виборі матеріалів та техніки юних митців не обмежували. Писали портрети в 2 етапи, майже без допомоги викладачів. Діти, стверджують, прагнули передати людину на фото максимально реалістично, хоч іноді домішували й фантазію. В каждом детском взгляде свой мир, который отражает ее отношение к войне. Если по сравнению с другими детьми, она очень оригинальная. Она стоит в необычной позе, и это, наверное, показывает ее креативность, или просто она испугалась камеры. Плохо, что там война, но она пытается быть веселой. Мне по портрету кажется, что она добрая, хорошая. Она хочет, чтобы ее любили, чтобы у нее все было хорошо в своей стране, в своем городе. Я хотела бы посмотреть на ее реакцию, с ней пообщаться. Щоб діти змогли познайомитися з героями своїх портретів ближче та подружитися, на зворотньому боці залишили свої координати. Дітям завжди цікаво з кимось спілкуватися, знаходити собі нових друзів. Нехай це буде по фотографії, але вони вже відчули характер цієї дитини. Готові малюнки волонтери передали дітям у Лисичанськ. Юлія Касян, Андрій Ярковий. Новини телеканал «Інтер». В Україні сьогодні офіційно стартує пляжний сезон. Утім, якість води в багатьох водоймах, як завжди, викликає у медиків занепокоєння. Зокрема, фахівці Київського лабораторного центру не рекомендують відпочивати на половині столичних пляжів. Як завжди. Чому, з'ясовувала Ольга Клюєва. Дуже жарко зараз на вулиці і приходиться все одно купатися. Майже напроти цього пляжу під мостом метро активісти виявили ось такий нелегальний каналізаційний стік. Але про якість води більшість відпочивальників просто не замислюються. Вода не дуже чиста. Слышали. І вас це не смущає? Коли жарко, купатися все одно де. Від початку травня під час досліджень якості води в столиці регулярно виявляють збільшення хвороботворних мікроорганізмів. Зокрема, вміст кишкової палички зашкалює на половині популярних столичних пляжів. Комунальні служби звітують про їх облаштування, просіювання піску, утім на якість води в Дніпрі вплинути не можуть. З водою ми нічого не зробимо, річку Дніпр ми не замінимо. Є у нас в мегаполісі антропогенні загрязнення, фосфаты, разные ливнестоки попадают и тому подобное. На 20-30% превышение бактерий кишечной палочки. Это не смертельно, не заразно. Відомо також, що вимоги українського МОЗу до якості води суворіші, ніж у європейських країнах. Тож купатися в забрудненій воді чи ні, кожен вирішує сам. Дальше сам чоловік для себе робить вибір. Тобто він готов ризикнути и посмотреть на результат потом, либо нет. То есть запретить мы не можем. Мы же не можем там поставить оцепление и сказать, нельзя купаться. Дальше люди для себя сами выбирают. Предупреждение есть, везде все написано, красный флаг висит. Тим часом медики попереджають, з підвищенням температури води кількість небезпечних бактерій у Дніпрі зростатиме. Разом із загрозою отримати проблеми зі здоров'ям. Ольга Клюєва, Андрій Костюк. Новини телеканал «Інтер». Нашестя швидких у Черкасах. Місто стало центром всеукраїнських змагань бригад невідкладної допомоги. В них взяли участь 40 команд з усієї країни та навіть іноземні гості. А за що боролися, зараз дізнаємося. Такого нашестя карет швидкої черкаси ще не бачили. Одночасно на Соборній площі міста вишикували 40 бригад зі всієї України. Прибули іноземці, один екіпаж з Польщі і 3 з Литви. Вірджинія та Юргіта приїхали на змагання з Клайпеди. Дівчата – фахівці швидкої допомоги. Це щось на кшталт наших фельдшерів. Кажуть, медична реформа в них минула давно. І лікарі з ними на виклики майже не їздять. Але для першої невідкладної допомоги в литовській кареті є все необхідне. Все є. І інтубіровані, які треба, є і ларингічні маски. Есть. А для травмы все доски с другой стороны у нас. И там и эти шины. З Клайпеди литовські медики діставалися своїм ходом. Водій Валдис не злим тихим словом згадує цю подорож та українські дороги. Каже, таких ям та вибоїн давно не бачив. Першими у вправності будуть змагатися саме водії. У них завдання на маневреність та швидкість керування автомобілем. Дорогою до місця Валдис вирішує перевірити чемність черкаських водіїв та вмикає сирену. У Литві ігнорування карети швидкої є грубим порушенням. Не, все хорошо. Не пропускает, если видит. Если не пропускает, если не слышит. А так все нормально здесь. Перший етап змагань організатори проводять на території аеропорту. Для карет швидкої тут обладнали спеціальний майданчик. Водіям якомога швидше треба оминути всі перешкоди і дістатися фінішу. Майстерності наших керманичів могли позаздрити навіть знані автогонщики. Швидко і легко масивні карети невідкладної впоруються із найскладнішими ділянками. Наступні дні екіпажі швидких змагалися вже у повному складі. Медики приймали пологи, рятували життя постраждалих у ДТП. І все це, кажуть організатори, в умовах максимально наближених до реальних. Досвід – це дуже важливо. Мало того, на цих чемпіонатах йдуть всі новинки медицини, як Європи, так і світу. Тут дуже поглиблюються знання і практичні навички безпосередньо в наданні допомоги. Ці змагання є одним із тих поштовхів для екстренки. А поборотися командам є за що. Переможці всеукраїнського чемпіонату отримують путівку на міжнародні змагання за кордоном. Олена Кагал, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер» Черкаси. День без тютюну відзначили напередодні в усьому світі. Цьогоріч темою стала боротьба з серцево-судинними захворюваннями. Як же ж гостро проблема куріння стоїть в Україні, розкаже Юлія Касян. Тютюн розбиває серця. З таким гаслом у Маріїнському парку столиці відбувся брифінг, присвячений проблемі куріння. Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності в усьому світі. Нерідко вони виникають саме через тютюн. За даними МОЗ, за останні 8 років курців в Україні поменшало на 20%. Борці з паліями стверджують, найефективніше подіяло здорожчання сигарет. На жаль, корпорації мають значний вплив на всі органи влади. І до них прислуховуються через певну залежність. 3 роки тютюнова індустрія блокує прийняття законів через депутатів в парламенті. Надзвичайно складно, чомусь депутати не хочуть взяти на себе цю відповідальність і нарешті сказати індустрії «ні». Віктор Висоцький у минулому курець зі солідним стажем. Своє «ні» сигаретам сказав ще 5 років тому. Позитивний ефект, каже, відчув відразу. Більше енергії, більше натхнення, якийсь масштаб мислення змінився. Палять і вживають алкоголь люди, які себе не люблять. Розпочинати боротися зі шкідливою звичкою медики радять психологічно. В першу чергу поспілкуватися з авторитетною людиною, це психолог або лікар, краще якому ви довіряєте, з ним проговорити, що вас турбує з приводу куріння, що вас турбує, коли ви припиняєте курити, які бар'єри, тобто проаналізувати і скласти план відмови. Окрім класичних сигарет, борці з тютюнопалінням застерігають і від електронних. Звичка до вейпів формується швидше та стає першим кроком до залежності. Так, це, скажімо так, така модна форма, але ця модна форма призводить до споживання нікотину до залежності. Завтра надоїсть заправляти контейнери і люди просто підуть і куплять за 25 гривень пачку сигарет. В Україні курить понад 7 мільйонів дорослих. 50 тисяч від сигарет помирають щороку. Страждають не лише активні курці, а й пасивні. Тобто кожен з нас. Юлія Касян, Сергій Коваль. Новини телеканал «Інтер». І далі повідомлення з-за кордону. КНДР та Південна Корея відновили мирні переговори на вищому рівні. Сьогодні зранку делегації обох країн зустрілися у демілітаризованій зоні між двома Кореями у прикордонному селищі Пхамунджом. Йшлося, зокрема, про створення відділення зв'язку з північно-корейському місті Кесон та організацію спільного заходу з нагоди річниці Декларації про мир, ухваленої на першому міжкорейському саміті 2000 року. Також Південна Корея запропонувала вжити заходів для воз'єднання сімей, розділених війною 50-х років, і залучити до цього Червоний Хрест. Нагадаю, лідери Північної та Південної Кореї вже зустрічалися двічі за останні 2 місяці. Наприкінці квітня Кім Чен Ин і Мун Чжеін домовилися офіційно закінчити війну, яка формально тривала між країнами майже 70 років, та досягти повного ядерного роззброєння Корейського півострова. Низка світових лідерів різко розкритикували запровадження адміністрацією Дональда Трампа мита на сталь та алюміній. Президент Франції Еммануель Макрон у телефонній розмові з американським колегою назвав їх великою помилкою і додав, що через економічний націоналізм Трампа постраждають усі. Про негативні наслідки мит главу Білого дому попередив міністр економіки Німеччини Петер Альтмайер, а президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер назвав 1 червня чорним днем для світової торгівлі. Натомість в МВФ наголосили, що у тривалих торговельних війнах програють усі. Тому згодом ця ситуація може обернутися проти Трампа. Нагадаю, сьогодні набули чинності нові тарифи США на імпорт металів. Обмеження стосуватимуться сталі та алюмінію з країн ЄС, Мексики і Канади. У Вашингтоні пояснили, не змогли домовитися з Брюсселем. Переговори з Мексикою та Канадою щодо нових умов для зони вільної торгівлі теж затяглися. В ЄС уже пообіцяли вжити заходів у відповідь. Це чорний день для світової торгівлі. Євросоюз не може не відреагувати. Тому ми негайно звертаємося до СОТ для вирішення спору і збираємося вжити заходів у відповідь. Ми можемо зробити те саме, що й вони. Навіть якщо ЄС відповість тим самим і інші країни так вчинять, це менш відсотка від обсягів нашої економіки. Впровадження мит на американські товари не означає, що їх не продаватимуть. Думаю, наші союзники з часом заспокояться і змиряться з цією думкою. Прем'єр-міністр Грузії Георгій Квірікашвілі відмовився йти у відставку на вимогу протестувальників. Водночас запевнив, що МВС знову почне розслідування справи про вбивство 2 підлітків, яке спричинило протести. Нагадаю, напередодні жителі Тбілісі вийшли на акцію під будівлею головної прокуратури. За даними місцевих ЗМІ, зібралося близько 20 тисяч людей. Вимагали переглянути судову ухвалу в резонансній історії про торішнє вбивство 2 підлітків. Засудили підозрюваних лише за 1 смерть. Друга справа залишається нерозкритою. Протестувальники переконані, злочинці на волі, бо їх покриває влада. Через масові демонстрації генеральний прокурор Хераклій Шотадзе вже пішов у відставку. У Хорватії поліція відкрила вогонь по автобусу з мігрантами. 9 людей, серед них і 2 дітей, поранені. Діти нині у критичному стані. Інцидент стався після того, як водій, незважаючи на попередження правоохоронців, намагався прорватися через блокпост поблизу міста Задар після перетину кордону з Боснією. Загалом у мікроавтобусі їхали 29 людей, здебільшого афганські та іракські нелегали. У Данії жінкам заборонили носити нікаб та паранджу у громадських місцях. Це традиційні ісламські накидки, які закривають усе обличчя, крім очей. Відповідний закон набуде чинності з 1 серпня. Тих, хто його порушить, штрафуватимуть на 150 євро. У данському уряді наголосили, рішення не спрямоване проти релігії і не забороняє хустки, тюрбани або ж традиційні єврейські головні убори. Таке табу вже діє в Австрії, Франції та Бельгії. І натомість правозахисники оцінюють схожі заборони украй негативно. Робот-сокіл охоронить чистого неба. Механічного птаха вдалося змайструвати ученим із Нідерландів. Робо-птахів триматимуть в аеропортах, а ще вони допомагатимуть аграріям. Яким чином? Зараз дізнаємось. Робоптах – це винахід команди вчених з університету Твенте в Нідерландах. Вони розгадали секрет польоту сапсанів – хижих птахів з ряду соколоподібних. І відтворили його за допомогою техніки. Основне призначення винаходу – охороняти літаки. Авіаіндустрія щороку зазнає мільйонних збитків від аварій, спричинених зіткненнями з птахами. Таких, як у фільмі «Диво на Гудзоні», заснованому на реальних подіях. Щоправда, тоді, у 2009-му, після зіткнення зі зграєю гусей, пілотові вдалося посадити літак на озеро та врятувати пасажирів. Птах літає, рухається і виглядає точнісінько, як справжній. Інші пернати сприймають його як свого. І це дозволяє нам використовувати робота для контролю в аеропортах, а також фермерських господарствах. Розробники кажуть, робот відлякуватиме інших птахів зі злітної смуги і стежитиме, щоб вони не гніздилися неподалік. А також охоронятиме посіви від пернатих шкідників. Його основна зброя – крила. Коли птах тріпоче ними, це означає, що він готується полювати. Якщо хижий птах літає, він просто стежить. Інші це помічають і насторожуються. Коли ж хижак починає махати крилами, усі розуміють – він небезпечний. І найчастіше літять подалі звідси. Робоптаха вже встигли протестувати в аеропорту міста Едмонтон в Канаді та на литовищі британського Саутгемптона. Поки що машині допомагає спеціально навчений пілот, але вчені вже знають, як автоматизувати винахід. Зараз робоптахом треба керувати вручну, але ми працюємо над тим, щоб зробити його самостійнішим. Хочемо, аби робот сам полював і відганяв інших птахів, а також відстежував територію за допомогою сенсорів, без участі людини. Окрім сапсана, планують розробити ще й білоголового орлана, такого як на гербі США. Це значно більший птах, тож науковці стверджують, його механічна модель зможе відлякувати і великих пернатих, як от гусей. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Герцогиня Сассекська Меган Маркел увійшла до числа 25 найвпливовіших жінок Великої Британії за версією журналу Vogue. На думку авторів рейтингу, цьогоріч колишня американська акторка привернула увагу громадськості так, як ніхто інший. Весь світ спостерігав за її трансформацією і підготовкою до весілля з улюбленцем Сполученого Королівства принцем Гаррі. І водночас, зазначають автори, Меган Маркел формує новий сучасніший образ монархії. Розплата за невихованість у Луїзіані. Ресторан швидкого харчування задарма годуватиме безхатька через образи, написані на чеку. Коментарі на папірці залишили працівники закладу. Чоловік розказав про інцидент іншим відвідувачам. Зрештою, нахаб звільнили, а постраждалий отримав право на вільне харчування, подарункову карту для купівлі одягу і номер у готелі. А місцевий притулок для безпритульних – кілька сотень смажених крилиць. Скарби давніх римлян знайшли сербські археологи. Розкопали поховання багатіїв часів Римської імперії. У саркофагах виявили останки чоловіка середнього віку та, ймовірно, його дружини. Поруч золоті та срібні прикраси, пляшки з парфумами, срібне дзеркало. Поховання містилося на території давноримського міста Вімінаціум, столиці однієї з провінцій імперії. Археологи працюють там уже майже 200 років, а дослідили лише 100-ту частину усіх артефактів та античних споруд. На гостини до прибульців, не виходячи з квартири. Американська космічна агенція випустила симулятор подорожей екзопланетами. Спеціальна програма дає змогу побачити поверхню відомих астрономам планет за межами сонячної системи. Пейзаж гіпотетичний, але створений на основі реальних наукових досліджень. І це всі повідомлення на тепер. Наступного разу ми побачимося, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події дня у цілому. На все добре.